Сьогоднішній наш марш солідарності з Білорусі починається до пам'ятника героя України Міхася Жизневського. Життя не пошує, і ніхто ж не боїться, і ніхто не може. Життя не пошує. Свободу! Свободу! Слава Україні! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Слава! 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 Я веру в перемогу України. Я веру в перемогу Білорусі. Бо це буде агульна перемога. Михайло Жизневський, який ще був неповногодовий, вимушений був збігши з Білорусі, тому що Білорусю керує банда. Інша банда хотіла захопити Україну. І він віддав за Україну своє життя. Але народився в Білорусі. Похований він в Білорусі.